цьому випуску новин. Затримання радісненського голови викликало хвилю обурень і мирних акцій. Всі медики району відзначили своє професійне свято. Громада Цибулівської сільської ради вирішила приєднатись до Червонознам'янки. Сільгоспвиробники Іванівщини провели семінари та урочисті заходи до Дня поля. Благодійний фонд «Фурсіна» надав грошову допомогу для важкохворих дітей. Громадські слухання з питання добровільних об'єднань провели в Іванівці. Обурення мешканців і хвилю мирних акцій викликало затримання радісненського голови. Олега Пеліна підозрюють у вимаганні 200 тисяч гривень хабара за виділення двох земельних ділянок. Як повідомили правоохоронці, селищного голову затримали під час отримання частини грошей, а саме 90 тисяч гривень. Співробітниками слідчого управління ГУНП Одеської області спільно з Службою безпеки України в Одеській області та прокуратурою Одеської області був затриманий голова Радісненської сільської ради Іванівського району за вимагання та одержання неправомірної вигоди у розмірі 200 тисяч гривень. Чиновник був затриманий під час отримання частини перших грошей у сумі 90 тисяч гривень. Вся сума призначалася за виділення двох земельних ділянок в селищі міського типу Радісне Іванівського району. Документування його протиправної діяльності проходило близько 3-10 місяців. На даний час затриманий перебуває під вартою. Виноситься питання щодо його обрання під варту. У четвер, 15 червня, Олега Пеліна помістили в слідчий ізолятор. Мешканці ж Радісного вражені такими подіями. Вони не вірять у винуватість свого селищного голови. Адже після обрання на виборах за цей короткий час він зарекомендував себе як компетентна, порядна людина. Він не здатний на таке. Він вкладує своє, не рахуючись зі своїм часом. Ви вже, мабуть, брали інтерв'ю і ви чули, що в дійсності він хазяїн селища. Він доводить це своїм особистим прикладом. Я вам кажу, що я знаю цю людину дуже давно, як порядочну людину, яка ніколи не то, що він своє віддасть. Біжіть до нього в магазин, будь ласка, він вам ступить, він вам все зробить. Це людина, яка ніколи в житті, він навіть і копійки не міг взяти. І ви спитаєте любого з нас, пройдіть, і ніхто. Ніхто вам не скаже, що ця людина, він своє віддасть. Мешканці провели збір підписів в захист керівника селища. Та вже декілька днів поспіль люди масово збираються під стінами селищної ради задля того, щоб надати свою посильну допомогу. Дуже багато людей, жителей Радісного, всі єдиногласно вірять, що Олег не винен. Всі введені в шок. Згодом громада масово вийшла на мирну акцію протесту до траси Київ-Одеса. Люди були готові перекрити проїжджу частину. Однак їх основною метою була підтримка селищного голови. День медичного працівника відзначили на Іванівщині. Щороку, в третю неділю червня, в Україні відзначають це свято. На сьогодні важко уявити життя без медицини. Будь-яка людина, незалежно від статі і віку, прагне бути здоровою, прожити активне життя. А День медичного працівника – це свято тих людей, які присвятили себе благородній справі – збереженню життя та здоров'я співгромадян. Працівники сфери охорони здоров'я запевняють, що саме в такі дні вони відчувають свою необхідність, пишаються своєю професією, своїми успіхами і досягненнями. Діло в тому, що зараз така ситуація в країні, що медики – це саме така затребувана професія. Зараз іде війна, там дуже багато медиків треба, і вони там є, і низький їм уклін. В цей день працівників медичної сфери поздоровляли керівники району, а найкращих медиків краю нагородили почесними грамотами за багаторічну сумлінну працю. Дуже хороший повод для того, щоб люди почували праздничне настроєння.
забыли о своих каждодневных обязанностях, проблемах, заботах. И мы очень ценим их работу. Они вселяют в нас не только надежды, но и исцеляют нас от всех болезней. Мы им желаем всего самого доброго, здоровья, тепла в их семьях и всего самого хорошего. Приєднатися до Червонознам'янки вирішила громада Цибулівської сільської ради. Мешканці вже неодноразово збиралися задля того, щоб висловити своє волевиявлення щодо об'єднання. Представники громади, незважаючи на бажання Великозаменівської районної влади, чітко вирішили об'єднатись з Червонознам'янкою. В доказ цьому стало чергове зібрання біля стін сільської ради, на яке запросили засоби масової інформації та Червонознам'янського сільського голову. У нас громада хоче приєднатися до Краснознам'янки. Ми зробили громадське опитування для себе, чого вони хочуть. І вони сказали, майже 90% було проголосовано саме по опитуванню, що люди хочуть, виявили таке бажання приєднатися до сільської громади Червонознам'янки. У нас було громадське слушання на Околіного Сіпенько, тоді приєдналися до нас із Великомихайлівки голова райадміністрації, багато розказували нам. І тоді ще було таке сказані слова, що ви приєдналися, будемо так казати, добровольно-принудительно до Цебрикова. Він нам сказав, що він тільки за, щоб ми були з Цебрикова. Він проти Краснознам'янки. Він не довіряє нашій громаді, нашим депутатам. Достатньо напружена атмосфера панувала на зібранні. Однак мешканцям і місцевій владі вдалося знайти порозуміння. Адже всі депутати та й сільський голова Цибулівки висловили свою однозначну позицію щодо приєднання до Червонознам'янки. Є закон нашої держави про децентралізацію, тому ми сьогодні всі повинні слугувати букві цього закону і об'єднувати. Тому що завтра прийде той час, коли не об'єднана громада. В законі чітко прописано, якщо вона не об'єднається, у нас нового року має можливість не отримати бюджетні кошти. А це буде означати, що сьогодні та громада, яка сьогодні знаходиться на території цього села, залишиться без дотацій базових, без дотації освітньої, без субвенції освітньої, без субвенції медичної. І всі заклади, які розглядають на території ради, просто будуть зачинені, закриті. Люди остануться без роботи, і тоді буде велика біда. Також варто зазначити, що ще декілька громад із Великомихайлівського та Ширяївського районів вирішили приєднатись до Червонознам'янки. Таке доленосне рішення, що люди повинні були самі вирішити, куди нам приєднатися. Було проведено ряд обговорень, опитувань з людьми. В результаті цього ми якби прийшли і прийняли рішення приєднатися все-таки до Червонознам'янки. Люди, в принципі, всі їздили, бачили, спілкувалися там, скажімо так, з іншими людьми. І в результаті цього було прийнято рішення приєднатися іменно до Червонознам'янки. День поля відзначили урочистостями та семінаром на Іванівщині. Дане свято аграріїв стало вже традиційним для нашого району. Щороку сільгоспвиробники збираються разом задля обміну знаннями і досвідом. День поля – це більше, ніж звичайний семінар. Це свято для хліборобів. Певним чином символічне, адже воно завжди проводиться перед святим для кожного аграрія періодом жнивами. Цьогоріч приймали учасників семінару сільськогосподарське підприємство «Павлинка». Господарі залюбки ділилися своїм досвідом, демонстрували техніку і здобутки. Начальник управління агропромислового розвитку Іванівської РДА запевняє, що такі заходи та й зустрічі достатньо важливі для сільгоспвиробників. Це потрібно саме для сільгоспвиробників, вони бачать умови, обробітку, якість, техніку в різних господарствах, в різних погодних умовах, в різні роки і при агротехнічних умовах. Щоб мати у себе теж більш якісну техніку для більш якісного обробітку землі і отримання найвищих врожаїв. Цьогорічний семінар видався достатньо інформативним та наглядним. Кожен з присутніх сільгоспвиробників та й гостей мав змогу почерпнути для себе багато цікавої та актуальної інформації.
Є вже руководителі підприємств, які з опитом роботи по 20, по 30 років, які фінансово стоять хорошо на ногах і можуть приобрести техніку і, як би сказати, тим самим привлекати вже підтягуватися слабших фермерів для приобретення цієї техніки і показати, звісно, культуру сільгоспроизводства, культуру обробки. Просто взагалі-то назрівший, на носу у нас вже як є перспектива уборки, через 10-12 днів ми почнемо вбирати. Директор СП Павлинка запевняє в тому, що переймання досвіду відіграє не останню роль в сільському господарстві. І такі заходи згуртовують сільгоспвиробників з усього району. Треба це робити. Люди, я ж казав, що я вам покажу те, що у вас нема. Кожен щось собі подивився, кожен собі задав питання, возникли спори на демо-показі і так далі. І так само я їжу, дивлюсь, і на вискові до своїх колег, ніхто ж багато ж є, щоб повчитися. Да. Грошову допомогу для важкохворих дітей надав благодійний фонд народного депутата Івана Фурсіна. Антоніна Богаченко запевнила, що представники фонду вважають, що діти не повинні ставати заручниками важких захворювань, опинившись наодинці з серйозною хворобою і не маючи можливостей на проведення лікування. Допомога, яку в свою чергу надає благодійний фонд народного депутата, це своєрідне вираження справою готовності до співпереживання. Вони сподіваються, що їх благодійна діяльність стане вагомим і результативним внеском в довгий і складний процес одужання. Іван Геннадійович Фурсін і керівництво фонду вважає, що в наш важкий час потрібно в першу чергу підтримувати малозабезпечені сім'ї і сім'ї з неповним складом батьків, то у нас це є нашою пріоритетною задачею – допомагати, причому як можна скоріше цим сім'ям. Підтримка цих сімей, підтримка цих дітей, надання їм такої можливості і надії на те, що вони зможуть вилікуватися. Щороку до фонду звертається чимало людей за наданням сприяння в їх проблемах. У цьому році допомогу було видано вже двом сім'ям, а саме Ларисі Похлібіній і Анні Карпенко. Жінки запевняють, що дана фінансова підтримка є доцільною і актуальною. Я звернулася в фонд Фурсіна за допомогою, так як у мене дуже хвора дитина. Діагноз у нас ДЦП – дитячий церебральний параліч. Хочу висловити велику подяку фонду Фурсіна за те, що вони відкликнулись на мою просьбу. Громадські слухання з питання об'єднання територіальної громади провели в Іванівці. Метою зібрання було донесення до іванівчан запропонованої структури подальшого об'єднання. А саме Іванівська селищна рада має об'єднатися з такими територіальними громадами, як Баранівська, Більчанська, Бузинівська та Северинівська сільські ради. Іванівський селищний голова запевняє, що дане об'єднання дасть можливість донести послуги до населення та спільними зусиллями вирішувати проблеми, котрі будуть виникати. Ця реформа і робиться для того, щоб наблизити адміністративні послуги до громадян. Оце об'єднання, воно повинно людей все-таки направити на те, що вони господарі на своїй території і що за них ніхто нічого робити не буде. І вже не буде так здати центральні власті, там здати адміністрація, щось там буде допомагати. Ми повинні будемо вирішувати свої територіальні питання загально, то ли на зборах, ну і сам, без всяких там допомог. На зібранні піднімались хвилюючі для населення питання. Селищному голові та спеціалістам вдалося дати аргументовані відповіді. Мешканцям вкотре нагадали, що добровільність полягає в тому, з ким саме ми бажаємо об'єднуватись. Тобто по-любому буде об'єднання територіальних громад. Якщо ми самі не приймемо якесь рішення, то з нас приймуть рішення другі. Рішати, і тоді ми можемо попасти куди угодно. Основна мета цієї реформи – це наблизити послуги для людей. Наша громада виявила бажання приєднатися до Іванівської, так як ми дуже близько розташовані, 6-7 кілометрів відстань від Іванівської громади. І багато людей працюють в Іванівці, і колись діти ходили в Іванівську школу в старші класи. Тому я думаю, що якщо буде об'єднано в такому форматі, який сьогодні обговорювалось, то це буде на користь усім людям, які проживають на цій
території. Загалом присутні мешканці підтримали запропоновану структуру об'єднання. За неї проголосували майже всі присутні на зібранні. Однак варто вказати той факт, що виконуюча обов'язки голови РДА на своїй сторінці в Фейсбуці вказала, що 21 червня чиновницею буде відстоюватись план однієї Іванівської об'єднаної громади. І це незважаючи на волю жителів Катериноплатонівської, Новоєлизаветівської, Великоземенівської та інших громад, які змушені буквально виборювати своє право на приєднання до громад Іванівського району. І це вже не кажучи про наші місцеві громади.